Луцькі новини на телеканалі «Алтава». Вітаю всіх, хто дивиться нас о цій порі. У сьогоднішньому випуску військовослужбовцям придбали тепловізори. Журналісти побували у нічному рейді з поліцією та вибирали актуальні подарунки під ялинку. Залишайтеся з нами та про все дізнавайтеся першими. Ще на початку грудня членами робочої групи з розгляду питань АТО було прийнято рішення щодо придбання тепловізорів та будівельних матеріалів для кременчуцьких військових. І вже сьогодні, напередодні Нового року, міський голова Віталій Малецький особисто передав гуманітарну допомогу військовослужбовцям реактивного артилерійського полку військової частини А-1546, придбану за кошти міського бюджету. На даний час в армії дефіцитом залишаються засоби стеження, будівельні матеріали та запасні частини для ремонту військової техніки. Саме тому до складу гуманітарного вантажу увійшли два тепловізори та будівельні матеріали. Він для саме польових умов пристосований. Тобто можна використовувати, як вже сказала, на штативі, можна використовувати в ручному режимі, тобто забезпечує змінність акумуляторів, забезпечує довгий час використання безпосередньо, коли наряд заступає людина, то вона може ним користуватися протягом всього часу наряду. Універсальний такий прибор, і ми кілька вже таких передавали в частини, то всі задоволені. За словами полковника Олександра Келембета, це вкрай необхідне обладнання для здійснення різного роду завдань, зокрема бойових. Вже за кілька днів обладнання буде передано на передову, де несуть службу кременчуцькі військові. Дякую перш за все за оперативність, а по-друге, дякую за допомогу, тому що це не тільки допомога мені особисто, це допомога частині, допомога і Міністерству оборони в тому числі. Міський голова Віталій Малецький наголосив, що і в наступному році міська влада обов'язково допомагатиме військовим підрозділам, які знаходяться на передовій. В свою чергу полковник Олександр Калимбет від всього бойового складу військового підрозділу подякував міській владі, депутатському корпусу, волонтерам і пересічним кременчужанам за допомогу, яка постійно надається військовослужбовцям. Міський голова Віталій Малецький оглянув стан покрівлі Кременчуцького краєзнавчого музею з висоти пташиного польоту. Мер разом зі своїм заступником з будівництва визначилися з об'ємом першочергових робіт, які виконають перед консервацією музею. Робочий ранок міського голови Віталія Малецького, його заступника Дмитра Кравченка та секретаря міської ради Юрія Гриценка розпочався на подвір'ї Кременчуцького краєзнавчого музею. За допомогою автовишки керівники міста піднялися в повітря, щоб згори оглянути всі дефекти покрівлі. Пінопластом. Пінопластирол, забитий пінопластом, на ОСБ. Край, бачиш, взагалі метал ржавіючий. Обділена штукатурка, це не будівництво на віка. Нагадаємо, раніше було прийнято рішення щодо консервації музею. Втім, капітальний ремонт та реконструкція будівлі на цьому не завершиться. Консервують задля попередження подальшої руйнації та збереження тих робіт, що були вже виконані. Після огляду даху Віталій Малецький наголосив, що дійсно покрівлю музею слід негайно ремонтувати. Приймати таку роботу не можна. Тобто, ця робота не завершена. Там роботи ще дуже багато. Тобто, туди задувають влагу, задувають сніг. Це все розрушається із-за цього. Необхідно обов'язково встановити водовідвідні стоки, аби зберегти саму будівлю від затікання під час сезонних опадів. Водосточка, по крайній мірі, то, що опасіння були, що не витримає. Якщо туди желоба положити, то вона витримає. Їх треба ложити для того, щоб захистити фронтони, фасадну частину від затікання. Окрім того, повинні зробити проєкт проведення вентиляції, яка не була передбачена попереднім планом реконструкції музею. Мер доручив своєму заступнику Дмитру Кравченку тримати хід робіт з усунення недоліків та процес консервації під особистим контролем. Тут зараз не стоїть питання о дальнейшому будівництві. Тут треба немедленно спасати. Сохранити те, що вже зроблено, да, щоб не розрушались ті елементи конструкційні, які там є, не розрушались несучі конструкції. Сімейні сварки та порушення громадської тиші. Саме з цим кожного дня доводиться мати справу кременчуцьким правоохоронцям. Яка вона – робота патрульного поліцейського, дізнавалися наші журналісти.
Завжди напоготові – саме такий девіз у кременчуцькій поліції. Поки у Києві готують нових патрульних, у Кременчуці їхні колеги напередодні новорічних свят продовжують працювати у посиленому режимі вдень і вночі. Разом з правоохоронцями наша знімальна група поїхала на патрулювання. Арія 8 на зв'язі, Московська. Записуємо адресу. Вулиця Хімічна, 73, сімейних сварк. Зрозумів, прийняв, виїжджаємо. В общем, він побив до нас заявлення було в автозаводі. Він перед цим дочки зуб вибив. Він стукає, я вихожу, він починає дратися. Це 100 кілограм проти мене. Це бивший дядь, вона з ним не проживає. Шитло, газовий балончик, я газа встигла убрати, а в мене в руках схватила, що під рукою качеришку, і почала бити його, виганяти. Сусіди всі підтвердять, слышала сусідка крики. За словами одного з патрульних офіцерів, ми побачили типову ситуацію. Все починається з сімейних сварок, після 10-ї вечора – порушення громадської тиші, під ранок – бійки та безлад за участі горілчаних напоїв. Це просто страшно. Так захищає жінка свою дитину. Мені 42 роки, я мать-одиночка виростила одна, він її зуби повибивав, волоси повиривав, а тепер ще й внучку буду захищати. Заява від потерпілої була прийнята. В очікуванні наступного виклику патрульні поділилися думками про реформу правоохоронних органів. Якщо взяти патрульну службу, що набирають до 35 років, можу сказати, наприклад, про людей, яким 37 років, які дійсно професіонали своєї справи, але по віковій категорії вони не пройшли. Ті працівники міліполіції, які працюють вже і мають вік більше 35 років, їм можна було б дати якийсь шанс на общих основаннях пройти фізпідготовку, пройти тестування, але ж дати цим людям допрацювати як професіоналам своєї справи. Олег Новодворчук за віком не потрапив до лав нової поліції. У той же час його запросили бути інструктором по стрільбі для нових патрульних. Шкода, що на нову патрульну службу не пройшов за віком. А так взагалі одобряю. От, потрібно дійсно, треба було зробити таку перестановку, от, обновити, бо є люди, які зайві були в цій системі. Отже, кременчужани можуть спати спокійно, тому що їх охороняють професіонали, віддані своїй справі. Вчора до Кременчуцького відділу поліції із заявою звернувся молодий кременчужанин. Хлопця ошукала повія за оголошенням, яка отримала на банківський рахунок 2000, а інтимних послуг чоловікові не надала. Про боротьбу з проституцією докладно далі. Зазвичай дівчата дають оголошення про надання інтимних послуг у завуальованій формі. Переважно це об'яви про пошук роботи. Перевіркою подібних оголошень займається кіберполіція. До того ж, працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, Головного управління Національної поліції, постійно вживають заходи щодо виявлення осіб, які займаються проституцією. Переважно це трасові повії. В управління Національної поліції в Полтавській області в останнє время стало поступати багато сигналів о том, що на території Полтавської області, особливо це касається вузлових трас, працюють і діють так називаємо дівчата легкого поведінки. Встановлені лица, встановлені люди, які осуществляють даний вид незаконних услуг. Що хочеться відмітити, що 80% із указаної категорії лиц оказались наркозависимими. Це і ВІЧ-інфіцировані, це і з заболіваннями различними кожвенного характеру. Впродовж останнього рейду правоохоронці виявили більше 10 осіб, які займалися проституцією. В поліції констатують, що через складну економічну та фінансову ситуацію в країні все більше жінок змушені продавати своє тіло. Що ви тут робите? Чим займаєтеся? Проституцією займаюся. На протяжені якого часу ви займаєтеся? 10 років. На трасі, тому що нету більше у мене виходу, і нету, я не знаю, як з цього виходу. З цієї ситуації знайти вихід, де мені знайти роботу, стояла і буду стояти, і буду працювати. Ну, що не можу устроїтися на роботу зараз, отак і побуділо по житті. І скільки оце клієнтів може бути за ніч? Чи... А я ж два і домой. Загалом, з початку року за заняття проституцією складено 90 протоколів про адміністративні правопорушення. На обліку у правоохоронців перебуває 44 повії. Поліція звертається до громадян з проханням повідомляти про факти надання послуг, комерційного сексу та закликають водіїв утримуватися від послуг трасових повій. Небезопасно для вашего здоровья, это небезопасно для вашего кармана, так как сейчас у нами уже проверяется информация о связи данных девиц с грабителями, когда вы просто подбираете на трассе эту девушку и через 2-3 километра вас уже будет останавливать группа лиц, которые осуществляют на вас разбойное нападение, ограбят вас и так далее, и так далее.
За заняття проституцією передбачене покарання у вигляді штрафу до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Мешканці ветхих будинків з вулиць Воровського та Карла Маркса звернулись на особистий прийом до мера міста із проханням вирішити цілу низку комунальних проблем. Віталій Малицький разом із профільними заступниками відвідав ці будинки, поспілкувався із жителями. У ході діалогу були окреслені першочергові роботи, які мають покращити умови життя цих кременчужан. Олександра Демиденко, детально. Це не кадри забитої глибинки, це реальні умови життя у центрі Кременчука. Будинкам по вулицях Воровського та Карла Маркса більше 300 років. Вони без кухонь, туалетів та комунікацій. Оце наш туалет. Ні пройти, ні повилить. У 90-х їх визнали ветхими. Попередня влада намагалася знайти інвесторів для будівництва тут, але безуспішно. Держава нині взагалі не будує, тож за державний кошт відселити цих людей немає можливості. Попередні перемовини із можливими забудовниками влади теперішньої поки що без особливих результатів, адже кількість прописаних тут набагато більша, ніж фактичних мешканців. У вас ви говорили 18 сімей про 28. 28 вже. 28 квартир у нас. 28. Квартира, сімей більше. А сімей більше, да? Конечно. То есть 28 квартир. І то, що ви зараз підтвердите, що є люди, які прописані, но которых ніхто ніколи не видел. Не видели їх даже. То есть ми розуміємо, зачем їх прописали. Ага. Рано или поздно к нам придут, а у нас тут 12 квадратних метрів, но прописано. Прописано, да? Сколько? 39 чоловік прописано в этом. Під час зустрічі з мешканцями Віталій Малецький запропонував, поки немає зацікавлених інвесторів, покращити житлові умови у цих будинках. Так як тут відсутні комунікації, розпочати із вбиралень. Я думаю, що нам треба все одно, поки там розселення, поки якісь движення будуть, потрібно розробити проєкт туалету вместе з ЖКХ. Проект сливной ямы для того, чтобы люди могли куда-то это сбрасывать. А может быть, посмотреть вопрос подключения к канализации. То есть, если здесь сети есть, то к сетям можно подключиться. То есть розробити в ідеалі проект підключення к сітям, зробити нормальний туалет. Щоправда, є тут і мешканці, які самостійно провели до себе у квартири воду та каналізацію. Таких квартир декілька. Ми, звісно, провели себе самі, зробили тих умов, там все, ми провели себе водопровод і каналізацію. У нас в квартирі є і каналізація, і водопровод. А нам тут розказують про те, що щось замерзне, куди-то немає сітей, або ще щось. Просто прості жильці знаходять варіант. Все є. Тож, на думку мера, якщо неможливо відселити цих людей за державний кошт, цілком можливо знайти гроші у бюджеті, аби полегшити побутові умови. З своєї сторони ми будемо займатися понемногу ремонтами, з управляючою компанією поговоримо для того, щоб вони все-таки кришу починили. І цим займуться першочергово. Що потрібно зробити? Тобто Валерій Володимирович відповідальний за це, розписати по комунальним підприємствам, КТП, благоустрій, привлечь сюди, потім житло-рембудсервіс і потім відпрацювати зі будівником, з застройщиком те, що він зробить для цього будинку. Те, що говорили, що тут не можна зробити каналізацію, розбивається повністю, тому що три квартири собі це зробили. Те, що говорили, що тут немає води і вона мерзне, розбивається повністю, тому що в квартирах є вода, в тому числі і гаряча. Тобто люди вже самі вирішують свої комунальні проблеми. Ви в цьому їм повинні допомагати. У новорічну ніч на площі Незалежності відбудеться святковий концерт. Проїзд у міських маршрутках вночі коштуватиме 7 гривень. Правоохоронці та МНСники чергуватимуть у посиленому режимі. Про все це йшлося сьогодні на засіданні Оргкомітету з підготовки та проведення новорічних і різдвяних свят. Головував на засіданні міський голова Кременчука Віталій Малицький. Головне, на думку міського голови, це забезпечити безпеку проведення новорічних заходів у Кременчуці. Зробити так, щоб кременчужани могли спокійно святкувати і зустрічати Новий рік. Особливо це стосується порядку поблизу центральної ялинки міста на площі Незалежності у новорічну ніч. Наряд поставимо там цілодобово, тому що це місце збору кременчужан, які приходять святкувати до ялинки, місце відповідно концентрації і людей, які приходять з святковим настроєм і з добрими намірами, і тих людей, які можуть зіпсувати свято не лише собі, але й іншим. Тому там наряд повинен бути. Працівники МНС та швидкої допомоги мають забезпечити чергування спеціальних автомобілів у новорічну ніч у місцях проведення масових заходів. Комунальні служби теж чергуватимуть цілодобово.
щоб у випадку ускладнення погодних умов вчасно посипати дороги, розчищити їх від снігу та прибрати місто після святкувань. До речі, на площі Незалежності планується встановити додаткові контейнери для сміття та безкоштовні біотуалети. У новорічну ніч маршрутні таксі працюватимуть у черговому режимі. Правда, вартість проїзду після 23:00 і до 6:00 ранку буде вищою, ніж у робочі дні – 7 гривень. Тролейбуси ж курсуватимуть на маршрутах до 24 години 31 грудня. Враховуючи складну ситуацію в країні, коли на Сході триває антитерористична операція, а також, щоб убезпечити мешканців міста від травматизму, Віталій Малецький звернувся до всіх кременчужан з проханням – не влаштовувати фейерверків. Ви знаєте, яка ситуація в країні, ви знаєте звернення численні від поранених, від бійців, які перебувають в госпіталі, про те, що, будь ласка, забороніть фейерверки, не проводьте, не стріляйте, не підривайте все це. Насичена програма святкувань Нового року очікує кременчужан і після новорічної ночі. 1 січня на площі Незалежності вже о 14-й годині розпочнеться святковий концерт. Для дітей працюватимуть ялинки у мікрорайонах міста. Традиційно 2 січня ми будемо вітати немовлят, які народяться протягом доби 1 січня. Перші діти народжені у 2016 році. Ці немовлята і їхні родини отримають подарункові сертифікати від міської влади. Міський голова Кременчука Віталій Малецький висловив сподівання на те, що всі служби зі своїми завданнями упораються. І кременчужани відзначать новорічні свята з гарним настроєм та без ексцесів. 2016 рік пройде під знаком червоної або вогняної мавпи. У багатьох виникає питання, що подарувати рідним і близьким, аби річ була оригінальною, корисною і відповідала року мавпи. Наші журналісти спробували з'ясувати, який же подарунок стане найбільш актуальним. Напередодні Нового року у магазинах повно покупців, які шукають подарунки для своїх близьких та друзів. Від широкого асортименту сувенірів та різноманітних речей очі просто розбігаються. Одразу не зорієнтуватися, що саме обрати. Много вибору різного, много пропозицій. Сложно, що отак от зразу определитися з подарком. Поэтому еще выбираю. Хочу какой-нибудь сувенирчик интересный. Пока еще не определилась, что хочу купить. Фарфор будем выбирать, потому что у нас мама собирает, коллекционирует. Поэтому мы стараемся на праздники радовать новыми фигурками. Як відомо, мавпи полюбляють все красиве та блискуче. Тому цього року продавці-консультанти рекомендують купувати подарунки яскравих кольорів. В этом году рекомендуется дарить все, что красное, огненное, золотое, блестящее. Все, что связано с этим цветом, все рекомендуется дарить. Та же статуэтка она идет ярко-рыженькая, ярко-красная. И обычно в этом году даже посуду сделали в таких тонах. Так что можно покупать, спектр очень большой. Червона мавпа – тварина грайлива та безшкетна, втім розумна та допитлива. Тому актуальним презентом стане настільна гра – монополія, лото чи шахи. Також цікавим і корисним дарунком буде, беззаперечно, книга. Хотілося б поділитися з якоюсь із цих книг, із серії Джорджа Мартіна. Ну, книга завжди вважалася лучшим подарком. К тому же я люблю читать, поэтому книгу. Ребенку хочу подарить книжку на подарок Новому году. Хочется, чтобы он таким рос начитанным, умным. Ребенок попросил книжку о животных. Она ходит у нас в первый класс, интересуется, поэтому решила приобрести ребенку. Справжнім сюрпризом стане розмальовка «Антистрес». Ця оригінальна новомодна книжка порадує як дітей, так і дорослих. Зараз найпопулярніше – це розказки «Антистрес». Вони на різнообразну тематику. Там у нас є «Я люблю Україна» розказки, є там «Зачарований ліс», там «Загублений океан». Це зараз дуже модно і популярно. Завжди популярні подарунки символом наступаючого року. Це традиційні іграшки, статуетки, різноманітний посуд, магніти зображення мавпи. Як відомо, стихія 2016 року – вогонь. І доречними сувенірами будуть свічки та запальнички. Але яку річ ви б не обрали, пам'ятайте, найкращий дарунок – це той, що куплений або зроблений власноруч з любов'ю і подарований від душі. Тільки у такому випадку він принесе удачу та радість. І на завершення про погоду на завтра, 31 грудня. Синоптики обіцяють, завтра впродовж дня сніжитиме. Температура повітря вночі сягне позначки мінус 9, мінус 10, вдень мінус 8, мінус 7. На сьогодні це все. До Нового року залишається трохи більше доби. Тож приємних вам клопотів, зустрінемось вже завтра.